Олімпійський день організували у Тернопільському парку Шевченка для дітей і дорослих з обмеженими фізичними можливостями. Учасники показали свої вміння у змаганнях з легкої атлетики. Детальніше дивіться далі. Кілька груп готуються до забігу. Тут і професійні спортсмени, і любителі цього виду спорту. Олімпійський день відбувається вже в 10-те. Цьогоріч у ньому взяли участь близько сотні учасників. Саме на таких заходах обирають кращих для участі у всеукраїнських змаганнях. Цей Олімпійський день бігу – це дійсно тут мета дуже у нас серйозна і така, що після цього дня приймають участь і на чемпіонатах області, з легкої атлетики, і в різних змаганнях. А також ми відбираємо участь, де посилаємо на всеукраїнські змагання. У нас після таких змагань і після спартакіади «Повір у себе» виросло багато знаменитих наших спортсменів. Це такі, як і Кілик, і Андріїшин, і Шкварло, Іван, це всі багато таких. У нас 15 чоловік, які нагороджені орденами президента, де дійсно прославили наш край та нашу область. Тут немає переможців і переможених, адже для багатьох такий забіг – це можливість показати себе і весело провести час. Просто вести здоровий спосіб життя, прагнути до мети, ставати якимось там чемпіоном. Ну, у мене є досягнення кандидат майстра спорту по боксу. Ну, і хочу старатися добитися далі до майстра. Ну, і хочу постаратися зайняти призові місця на Україні. А займаюся волонтерством. Приймати участь – це добре. І бажано займатися спортом і приймати всюди участь. Неважливо, чи ти візьмеш призове місце, чи не візьмеш. Якщо ти не візьмеш цього призового місця, то просто ти будеш знати, на яких помилках тобі, треба потрібно працювати. Та, наприклад, я займаюся настільним тенісом, і для мене це дуже важливо. Я перший раз, як на Україні була, то мала третє місце на Україні, і я бачила, що мені цей вид спорту підходить, і тим надалі займалася. Легкою атлетикою, тому що це мій улюблений вид спорту. Зараз я займаюся активно цим видом спорту. Зараз, наприклад, рахуюся 4-разовим срібним призером області, 2-разовим чемпіоном області, чемпіоном призером України в молодшій групі. Тепер став цього року чемпіоном, срібним призером України з дорослої групи. Тепер, ну, мені дуже подобається легка атлетика, раджу всім друзям, всім знайомим, взагалі раджу людям займатися любим видом спорту.